Ну що ж, всім доброго раночку. Незважаючи на те, що вже 10 година, на вулиці відбувається ось такий туман. Туман. Прям справжня осінь, можна сказати. Ну, а ми будемо їхати. Ще тут наш звір. О, стоїть весь такий у воді, у росі. Отже, у нас плюс 5 всього, дуже-дуже холодно. Сьогодні їду на роботу з таким от чемоданчиком. Покажу вам, що там розбирався. Почекаю, поки трішки машина прогріється і поїдемо. І саме головне, що хотів сказати. Сьогодні у нас, яке у нас сьогодні число? 10 жовтня. Сьогодні новини дуже погані. Близько 40-50 ракет прилетіло в Україну. Батьки навіть писали, що біля них там щось десь недалеко було, люди бачили, як пролітали ракети, вони не бачили, але страшно стає, чим далі, тим страшніше, переживаєш за все, як то кажуть, і сімейні проблеми, ще й ці проблеми, не знаю, коли побачишся, якось дуже-дуже тяжко, але, ну, намагаємось триматися, тому що іншого вибору немає, іншої дороги теж немає. Ну, добре, давайте будемо надіятись на те, що все буде добре, і вірити в те, що все буде добре. А ми поїдемо на роботу. Якщо чесно, боюся навіть сказати, скільки коштує все це обладнання. Це тепловізори. Це пожежний тепловізор спеціальний. Справжній пожежний тепловізор, якщо не помиляюсь, американський. А це камера тепловізора. Окремо. Індустріальна вже камера. Ну, давайте будемо чесними. Оце коштує десь 7-6 тисяч доларів. Це десь 3, напевно. Можливо, більше. Давай, зараз ми з ним будемо працювати. І будемо працювати з ним з лазером. Ох, буде цікаво. Так, ось мій один пожежний термометр, можна сказати. Тут основний стоїть, наша пластина, лазер налаштований, програма запущена і тут програма припущена. Зараз покажу вам, як це відбувається. Запускаємо лазер. Все, лазер пішов. Зараз тут ми бачимо, що з'являється точка, на цій точці наша температура. Яка там зараз температура в реальному часі вимірюється. Ну і давайте подивимося, що нам покаже наш пожежний. Він бачить, це 300 чимось, і давайте перевіримо. Тут у нас теж 300-400 навіть градусів. Ну, якось так оце відбувається. Все воно вимірює в реальному часі. Доволі-доволі цікаво. І ось ми бачимо, зараз почне постійно охолоджуватися. 320 градусів, а так по ній і не скажеш, все ще не почне, як пластинка. Можна навіть подивитися, в якій точці яка температура. І вона охолоджується. Отже, зараз вам покажу, як виглядає теплова карта. Ось так. Теплова камера. В режимі реального часу. Ще ми можемо дізнатися температуру. Зараз покажу вам. Направляємо. І ось бачимо температуру. Вже
людей не сильно вимірює. Але, в принципі, правда, десь там 30-30, то тримати буде більше. Але ось лампочки, скільки там? 29 всього. Прибори, вентиляція, 27, 26. Екрани. Ось така ось штукенція. Можна сказати, яка чудова погода, сонечко світить, гарно так. А давайте трішки розвернемось. Ще. Ой, на жаль, камера не передає, але хмари. О, отут видно хмари, просто темні. Темнющі. Буде дощ, напевно. Буде дощ. Ну, а що ж. Ми заняття всі провели. Ще одне онлайн ввечері і все. Ось такі справи. Хаос на факультеті, тому що факультет переїжджає і просто неймовірний хаос. Я взагалі не уявляю, як це буде, але саме цікаве те, що у нас буде нова будівля, нові лабораторії, все буде нове. Але це все нове, потрібно дочекатися. Але це, напевно, ще буде весь цей хаос творитися ще рік. Можливо, менше. А ми побачимо. Ось так виглядає пакування. Це одна з лабораторій хімічна. Це дві коробки тільки не мої були, все решта вже я тут спакував. І ще тут куча обладнання, але тим не менш, вже менше. Багато роботи зроблено. Ось так. Так, зачіску треба поправити. Взагалі сьогодні приїхав аж на 8.30, десь вже навіть 8.15 був в університеті, сьогодні було перше заняття, провів перше заняття, там 25 студентів. Це одночасно, це дуже багато. Тим паче на лабораторну роботу, це не лекція, це лабораторна робота, де вони руками мають щось робити. Ой, це було тяжко, і зараз вже майже друга година, і тільки я завершив це все. Оце все завершив. Зараз піду ще з своїми питаннями розберусь. Є одна хороша новина. Отримав книжку зі своїм ім'ям. Перша моя книжечка, яку написали в сумісності з іншими людьми. І, ну, щось потрібно починати, як то кажуть. Ось такі справи. Піду зараз ще запитаю деякі речі і вже поїду додому, бо вже спина відвалюється, сил немає, ще їсти хочеться. Взагалі ще нічого не їв. Якось так, ну, пішли далі. Так, літаки. І ось так виглядає наш новий корпус ГТУ. Він ще будується. Але, якби це не звучало, але вже з січня місяця ми маємо бути десь тут. Ми маємо десь тут навчатися. Я не уявляю, як це буде, тому що тут ще, якщо бачите, тут все. Сьогодні у нас жовтень. Сьогодні у нас жовтень, тобто ще 3 місяці, і якось воно, ну, в принципі, воно має бути таке, як на картинці. Але як воно буде, я не уявляю, чесно. І мені це дуже цікаво. Ну, ось такі от справи, тому якось ось так. Да, ну ні, ну дивіться, там ще тупо, якщо ви бачите, будується, і це тільки зовнішність. А ще внутрішнє. Ну що ж, сьогодні перший день переїзду. Машина запакована, тут повністю, багажник повністю, тут ще речі. Це перша партія, побачимо, скільки цих партій буде взагалі. Ой, дуже цікаво, що взагалі з цього всього вийде, тому такі коротенькі відео на пам'ять. Я б не сказав би, що тривожно, що ще щось, навпаки, якось хочеться вже змінити обстановку. Ми давно хотіли, але все ніяк та ніяк, і ось ми вирішились, можна сказати, зважились нарешті на зміну обстановки, і, ну, такий маленький крок, треба зараз все це прибирати, зробити. Але воно того варте, надіюся, час покаже. Перейдемо, побачимо. Взагалі хочу сказати, що сумую за цим місцем, але ні. Не сумую. Чому не сумую? Зараз розкажу. Дивіться, коли в
вперше сюди приїхали. Ми з дружиною. У нас ще дружина ще була вагітна, ще тоді доньки у нас не було. Ну, була вже з нами, але животку, як то кажуть. Ми приїхали сюди, нам дуже сподобались. Дуже чудові заходи сонця прямо з вікна. З вікна їх постійно видно, дуже тепло в квартирі, приємно і так далі. Але потім якось так склалося все, що і заходи сонця стали немилі. І жарко літом, дуже жарко, нікуди не можна піти. І все це якось накопичувалось і просто вже якось жив такого, ну, день за днем пройшов, день та й добре. Але щоб розвиватись, потрібно рухатись вперед, щоб рухатись, потрібно щось змінювати. Тому нарешті ми зважились, і нас підштовхнули, і ми зважились. Приїдемо. Тому цій квартирі я хочу сказати дякую за те, що вона нас прийняла, і за ці три роки половина цього терміну, звісно, були дуже чудовими. Тут без питань. Інша так собі, якщо чесно кажучи. Але ця квартира свою функцію повністю виконала, тому що мені тут до роботи було на автомобілі без пробок 10 хвилин. 10 хвилин без пробок, коли пробки, то звісно вже 30-40 хвилин, але тим не менш 10 хвилин без пробок до роботи. І цих 3 роки я від'їздив на роботу без проблем. Але зараз все змінюється. Факультет переїжджає на інше місце. Звідси мені вже буде неудобно їздити. Не так довше потрібно часу. Засиділись ми в цій квартирі. Вона нас не влаштовує вже. Причому не влаштовує по дуже багатьом параметрам. Звісно, вона дуже тепла. Вона надзвичайно тепла. Зараз ось вже кінець жовтня. Чи ні? Початок жовтня, і у нас в квартирі 23-23,5. Це, вибачаюсь, для квартири це надзвичайно багато. Тобто вона дуже тепла, це її плюс такий. Але, ну, чимось потрібно пожертвувати, щоб здобути щось більше і краще. Не триматись лише за одне тепло. Тим більше всі ми знаємо, що ціни на тепло будуть дорожчі. Ой. Дякую цій квартирі, дякую. Звісно, дякую за те, що було. І за те, що прикро. За те, що було щось інше, не вже прикро, але як є. Добре, піду далі складати речі. Що ж, відкрию секрет. Йду брати електричний бусик. Volkswagen E-Crafter, вирішив все-таки взяти електричку. Тому що на автоматі, перш за все, мені зараз це більш привично, і тим більше велика машина. Я вже їздив на такому, але тим не менше не хочеться лишній раз нервувати і брати на механіці, там переживати за щось. Якщо можна спокійно собі взяти все зараз на автоматі і не паритися. Так, добре. Тому зараз отуди там йдемо, там є місце для них, і ми будемо його одну машинку брати.